Вітаю, четвер, 11 липня. Традиційно у цій порі відкритий діалог і студії голова депутатської групи партії вільних демократів Олег Ліходькін. Доброго вам здоров'я. Доброго дня. Відразу до справи. Нова війська влада не перестає звинувачувати Черкаський деревообробний комбінат у тому, що його відходи горять на звалищі на Пацаєва і забруднюють повітря. Ви вже отримали відповідь від екологів, які говорять, що док 5 років туди нічого не вивозив. Прокоментуйте це, будь ласка, і що плануєте робити з результатами? Насправді це була відповідь від секретаря міської ради Білоусова, який саме і звинувачував Черкаський деревообробний комбінат в цих, як він сказав, порушеннях. От, і саме за його підписом ми одержали відповідь про те, що 5 останніх років підприємство «Екологія», яке є правонаступником підприємства «Екотехпром», не має ніяких договірних відносин ні з Черкаським доком, ні з «Марелі», ні з іншими підприємствами, які зареєстровані за адресою Черкаського доку. Це говорить про те, що, по-перше, звинувачення абсолютно були безпідставні, відомості абсолютно не перевірені. Я скажу більше, що я так само, як депутат, спілкувався і з директором підприємства, і дивився бухгалтерські документи, ми продивлялися всі архіви, і дійсно вони підтверджуються, що з 2008 року жодної машини з відходами не покидала територію підприємства, і всі відходи, які зараз там звалені на цьому сміттєзвалищі, які горіли, це відходи життєдіяльності міста, в основному це листя, це інших промислових підприємств, я проінформований, це фільтри черкаського азоту, таке інше, тобто ніякого відношення Черкаський док уже 5 років до цього сміттєзвалища не має. А що плануєте далі робити, тобто якось? По-перше, я думаю, що є сенс, і я говорю сьогодні з керівником підприємства, мабуть, однозначно буде подавати до суду про захист честі і гідності підприємства, бо це одне з найбільших підприємств. Більш того, ті звинувачення, вони достатньо серйозні, вони пов'язані з порушенням екологічного законодавства, а останнім часом саме через це звалище, навіть до мене, як до депутата міської ради, були численні звернення, в тому числі від моїх виборців з мого виборчого округу, про те, що йде сморід якраз тієї території. Тобто ці звернення розпочали ще в травні минулого року, і, до речі, я виступав і на сесії міської ради з цього приводу. І оскільки було звинувачено підприємство, яке жодним чином з цим не пов'язано, я думаю, що однозначно треба в суді через суд, оскільки Віктор Федорович, навіть відповівши нам як депутатам про те, що він дав неправдиву інформацію, публічно не вибачився за свої звинувачення, ми будемо вимагати це робити через суд. Заступник міського голови Павло Карасі переконаний, що прибирати міські вулиці взимку мають саме комунальники, оскільки якщо їм закупити гарну техніку, то вони бездоганно впораються з цією задачею. Але як ви думаєте? І от Сергій Олегович на одному з останніх ефірів говорив, що комунальники не зроблять це так гарно і так дешево, як зроблять приватники. Я переконаний, що всі послуги, які можуть бути винесені на ринок, мають і виноситись на ринок через тендерні процедури, залучатися приватні фірми, тобто всі фірми, незалежно від того, комунальні, приватні, державні, мають бути відкриті торги і на відкритих торгах визначатися переможцем той виконавець робіт, який за найкращу ціну, за висуненими вимогами будуть робити ці роботи. Я не бачу проблем в тому, щоб це робили приватники, тому що прибирання сміття – це як і прибирання снігу, як і прибирання сміття, як будь-які інші роботи з благоустрою, вони не є такими, що унікальними, які не можуть здійснюватись в ринкових умовах. І досвід роботи останніх років показав, що якраз приватники роблять це значно краще. Більш того, я хочу сказати, що у всіх тендерах, які оголошували Черкаською міською радою по роботу з благоустрою, прибиранню і таке інше, брали участь і комунальні підприємства. І, як правило, вони програвали саме тому, що ціна на їхні послуги була значно вищою. Тому про що тут говорити?
Однозначно, комунальними, можливо, є сенс зберігати ті послуги, які є природно-монопольними. І які там є такими, що можуть вплинути на життєдіяльність міста кардинально. Ну, скажімо, там послуги з водопостачання. От, можливо, там є сенс зберігати за комунальним підприємством, або, можливо, якісь там стратегічні напрямки. От, в даному випадку мова йде про звичайні послуги, нічим не відрізняється від інших ринкових послуг. І я цілком переконаний, що саме комерційні підприємства будуть робити це значно краще. А міська рада, замовляючи ці послуги, просто має чітко контролювати і сплачувати кошти тільки за виконані роботи. І тоді ці послуги будуть робити, бо для будь-якої комерційної структури це фактично заробляння прибутку. Це їхні кошти від їхньої діяльності. Вони зацікавлені одержати потім кошти від міської влади за зроблені роботи. От, відповідно, просто здійснивши нормальний контроль, ми одержимо нормальну послугу. Я не бачу проблем. Зрозуміло. Нещодавно один із депутатів Черкаської міської ради, який входить до заколотницької більшості, піддав критиці ті тендери, які відбувалися за часів Сергія Одарича. Мовляв, що темп не сплатив 1,5 мільйона гривень до бюджету за землю, натомість бюджет недоотримав коштів і не може виплатити заробітні плати бюджетникам. Як би ви це прокоментували? Ну, я вам скажу, що з 2008 року, коли розпочалася всесвітня фінансова криза, майже на кожну земельну сесію виносились клопотання підприємств, які б хотіли одержати відстрочення платежів за викуп земельних ділянок. Тобто це передбачено законодавством. І ми з розумінням ставились до всіх таких клопотань, тому що, ну, зрозуміло, що прийшла фінансова криза, значно сутужніше стало працювати для підприємств і, безумовно, ті плани, які вони собі будували, в тому числі по викупу земельних ділянок, не завжди здійснювались, і безумовно вони от потрапили в скрутне фінансове становище, і треба їм допомагати. І я хочу сказати, що жодне таке клопотання міська рада не відхилила за 5 останніх років. Всі клопотання по розстроченню платежів ми приймали. Тому робити виключення там для доку чи темпу чи інше, ну, це, вибачте, абсолютно безпідставні звинувачення, тому що не було жодного підприємства, яке б не одержало таку розстрочку і звернулося до міської ради. Скажу, так само, як і такі ж великі підприємства, як Азот, так само звернулося, коли про викуп земельної ділянки, вони попросили розстрочення на 3 роки. І так само міська рада задовольнила їх клопотання, розуміючи, що навіть для такого потужного підприємства сплатити одразу повну вартість земельної ділянки, мабуть, дуже складно в умовах сьогоднішніх, коли підвищуються і тарифи на енергоносії, коли значно здорожчуються інші послуги, а купівельна спроможність, вона дещо впала в зв'язку з кризою. Тобто ви такі закиди, вони є безпідставними? Абсолютно, тому що я ще розумію, коли інше підприємство, більше ніхто б не одержував, а одержали тільки темп і док. Темп і док так само звернулися, як і будь-які інші підприємства. Ніяких преференцій або інших особливих умов по викупу земельних ділянок ні темп, ні док не одержав. Більш того, я хочу сказати, що навіть якщо порівняти ціни, за якими укладалися угоди по викупу земельної ділянки того ж темпу, вони вищі, ніж експертна оцінка, яка проводилася по цій земельній ділянці. Свідомо керівництво пішло на те, щоб сплатити трохи вищу ціну, щоб не було от таких от незрозумілих звинувачень. Ну, то помогло, як виявилося. Ну, да. Пане Олеже, на останній сесії міської ради ви звернулися до депутатів з нової більшості з вимогою, що досі немає засад, на яких вони об'єдналися, на основі чого вони об'єдналися, та тих пріоритетів, які вони ставлять у своїй роботі. Ви просили дати відповідь. Чи маєте ви наразі відповідь від цих депутатів? І давайте нашим телеглядачам нагадаємо, чому так важливо знати, довкола чого люди об'єдналися і над чим працює нова влада. Ну, на наш погляд, кожна влада, особливо після виборів, має чітко задекларувати перед громадою міста, що і як вона планує робити по кожній галузі, по кожному напрямку. Тому одразу після виборів ми спільно з міським головою, ми – це депутатська група «Вільних демократів»,
По кожній галузі – медицина, освіта, житлово-комунальна галузь, спорт, інші – по кожній цій галузі ми напрацювали ті напрямки і ті пріоритети, по яких ми збиралися працювати нашу каденцію. От. І в результаті ми запропонували депутатам Черкаської міської ради угоду про політичну співпрацю, в якій всі ці засади були викладені. І запропонували тим, хто їх підтримує, долучитися і підписати. От, ця угода була підписана тоді фракцією партії регіонів, до неї долучилися декілька депутатів з Батьківщини, які ввійшли потім до складу депутатської групи вільних демократів. Один депутат від партії промисловців підприємств Сергій Ткаченко, який теж ввійшов до нашої фракції. От, і один депутат від партії «Удар» Сергій Кудахтін, який теж ввійшов до депутатської групи партії регіонів. От. І ми послідовно 2 роки рухались за цією угодою, тобто намагалися дотримувати всіх цих напрямків, тому що, по-перше, ця угода була офіційно оприлюднена в пресі, ми озвучили на сесії міської ради, і всі наші плани на кожен рік, вони якраз були йшли в контексті цієї саме угоди. Тому, безумовно, ми вважаємо, якщо утворилася нова більшість, якщо вона утворилася, значить, ті засади, на яких ми працювали, вони неприйнятні. Тобто в них змінилися пріоритети. У наших колег по партії регіонів вони утворили нову більшість. Безумовно, у них мають бути інший якийсь план, план розвитку Черкас. Тобто місто має розуміти тоді, за яким планом ця нова більшість має рухатись. Ну, на наше глибоке переконання, так має бути. От. Тому ми звернулися до депутатів більшості все ж таки оприлюднити, на яких же засадах ви утворили нову більшість і куди буде рухатись місто. Тому що ті дії, які сьогодні відбуваються на сесіях міської ради в міськвиконкомі, говорять про те, що сьогодні ми бачимо 2 пріоритети. Перше – це працевлаштування депутатів більшості в комунальних підприємствах, в органах місцевого самоврядування. І другий пріоритет – це освоєння прибережної смуги незрозумілим чином. Просто попросту дерибан, я би сказав. От. Більше ніяких дій, які б якимось чином зрозуміло, стратегічно рухали місто до якоїсь мети, не видно. Тому і я і звернувся від імені нашої депутатської групи все ж таки оприлюднити виборцям, щоб люди знали, куди місто рухається і куди розвивається. На мій погляд, це дуже важливо, але, на жаль, не те, що я не для себе це вимагав. Я вважаю, що це має бути для людей оприлюднено. Але ніякої реакції не з боку жодної депутатської фракції, яка входить до більшості, ні від виконавчого комітету, наразі не надійшло. І тому я переконаний, просто, що цього документу просто не існує. Ніяких засад і бачення стратегічного розвитку міста просто немає. Зрозуміло, ви вже у відповіді на попереднє запитання зачепили Черкаські пляжі. Давайте вже конкретніше зупинимося. Якось ви згадували про концепцію розвитку берегової смуги. Що це за концепція, в чому і чому нинішні владці її ніяк не озвучують, а натомість вигадують якісь нові плани для берегової смуги? Я, зокрема, на сайті міської ради з'явився проект забудови Пушкінського пляжу від депутата Жмаєва, який відгукнувся на пропозицію депутата Савіна. Чи бачили ви той проект і чи задовольнив він вас? Ну, я хочу зазначити, що взагалі берегова смуга – це одна із родзинок таких Черкас. От. І всі попередні роки вона достатньо хаотично освоювалась. І вона практично сьогодні не виконує тої функції, яка б мала виконувати. Тому що, ну, це таке місце, де дійсно можна організовувати нормальний, якісний відпочинок наших громадян. Тому ще на початку каденції було прийнято рішення, що ми маємо розробити чітко концепцію використання цієї берегової смуги. По-перше, щоб врахувати всі особливості законодавства по захисту екологічного середовища. По-друге, щоб врахувати ті задачі, які може виконувати ця берегова смуга. І все наше бачення, воно полягло в технічному завданні, яке було висунуто проєктувальникам. Ми вже 2-й рік поспіль намагалися все ж таки розробити цю концепцію, і нарешті в цьому році вдалося ці роботи розпочати. Проведений був тендер, визначений підрядник, який розробляє цю концепцію.
От. І до нього були висунуті чіткі вимоги. По-перше, оскільки в попередній навіть каденції неодноразово намагалися проштовхнути в нормативні документи міської ради з тим, щоб зменшити, по-перше, природозахисну смугу, яка з заготовством передбачається 100 метрів. Але ми сьогодні бачимо, що дачні кооперативи, теж Царське село, ті ж причали, та ж бочка, де здійснюється капітальні забудова в межах природно-захисної смуги, а це говорить про те, що викиди або якісь шкідливі речовини просто попадають в води. Безумовно, безумовно. Тому, щоб цього уникнути, відповідні задачі ставилися перед проєктувальниками, щоб це було враховано. От. Натомість сьогодні, враховуючи навіть те, що сьогодні вже ця концепція розроблена і проєктувальник вже направив до міської ради цю концепцію, сьогодні незрозумілим чином з'являються абсолютно незрозумілі ідеї використання пляжів, ну, попросту будівництвом генделиків. Тобто давайте будемо утримувати пляжі за рахунок того, що будемо розміщувати тимчасові якісь пункти громадського харчування. Але у мене запитання. Якщо це пункт громадського харчування, він має бути обладнаний і водою, і каналізацією, має бути збережені санітарно-гігієнічні вимоги, умови, яким чином це робити в тимчасових пунктах громадського харчування, незрозуміло. Тобто, на мій погляд, ми від стратегічного розвитку саме цієї прибережної смуги переходимо просто в хаотичне використання будівництва незрозумілих генделиків. Це просто призведе, що ми просто втратимо нашу прибережну смугу і там просто буде безлад. Якщо ви бачили цей проект Пушкінського пляжу, так, то там фактично не зрозуміло, де ж відпочивати. Безумовно, так. Там там якісь спортивні, я розумію, безумовно, на пляжі мають бути якісь спортивні спорудження, на кшал там поля, пляжний волейбол і таке інше. От, але ж, ну, там має бути в першу чергу пляж. Це найперше, що там має бути. На жаль, в тому проєкті ми цього не побачили. А спортивний майданчик ми можемо побудувати в іншому місці. Для цього не обов'язково використовувати пляжі. І буквально коротко, наостанок, двома реченнями. Чи вже якась є ситуація відома з освітянською базою? А якщо ні, то коли стане відомо? Ну, справа в тому, що дійсно судові там тяганина, вона ще не закінчена, і я думаю, що вона ще буде достатньо протяжна, тому що взагалі в зв'язку з тим, що в свій час було підписано угоду паном депутатом незаконно на спільне використання цієї бази, багато хто із людей, які там утримує будиночки, встигли там вже оформити свідоцтво на право власності цих будиночків. Відповідно, крім того, що зараз ці дії по визнанню права власності загалом бази, хоч вони були вже і скасовані судом, і опрацьовані проти прокуратури, але разом з тим нас чекає низка ще судових тяжб щодо невизнання правовласності з окремими людьми. Тому, безумовно, цей процес не буде таким швидким, як би хотілося, але його треба все рівно робити і доводити вже до логічного кінця. Тобто ви тримаєте під контролем? Безумовно, безумовно. Дякую вам за цю розмову. На жаль, будемо прощатися, час ефіру вичерпаний. Гарного вам вечора у приємній компанії з телеканалом «Віка». На все добре.